Про боротьбу зі СНІДом в умовах війни поговоримо із лікарем-консультантом Полтавського обласного благодійного фонду «Громадське здоров'я» Анатолієм Воликом. Анатолію, добрий день. Добрий. СНІД і війна. Скажіть, будь ласка, в нинішніх реаліях в Україні з ВІЛ позитивно інфікованими людьми ситуація ускладнюється чи не ускладнюється? Якщо ускладнилася, то як? З початком повномасштабного вторгнення почалася друга хвиля переселення. Внутрішньопереміщені особи з територій Донецької, Луганської, Харківської областей дещо хаотично переміщувались на підконтрольну Україні територію. І якщо торкатись суто ВІЛ інфекції, відбувся певний хаос у статистиці, певна кількість людей відірвалась від лікування. Від своїх стаціонарів, де вони отримували, від своїх поліклінік, де вони отримували антиретровірусну терапію. Це по-перше. По-друге, люди, які вже мали ВІЛ-позитивний статус, перемістились, і цей статус тут загубився. Потім в Донецькій, Луганській області в нас завжди були лідерами по поширеності і новим випадкам ВІЛ-інфекції, і взагалі ці регіони були в нас неблагополучні з епідемічної точки зору. Нічого не хочу сказати про людей, які там проживають, але закони епідеміології суворі. І це у нас були регіони з високим рівнем розповсюдженості, і звідти пішла хвиля переселення. І ці люди нам трошки додали в статистику в тих регіонах, які у нас раніше вважались відносно благополучними. А чи вистачає терапії, доступу до цієї терапії? Так, це одна з перемог, яка відбулася в сфері профілактики і лікування ВІЛ-інфекції. Те, що з 2006 року в Україні доступне лікування ВІЛ-інфекції, і ми вже не говоримо СНІД. Це якби таке кліше, яке зачепилося ще тоді з 90-х, спочатку нульових. І в нашій професійній термінології вже СНІДу немає, ми говоримо ВІЛ-інфекція, ВІЛ, тому що за умов антиретровірусного лікування стадія СНІДу вже не розвивається. Людина лікується як від звичайного хронічного захворювання. Єдине, що ліки потрібно приймати все життя, щоденно. Але вже і тут є свої досягнення, і у майбутньому це не буде щоденний прийом, уже є схеми, де не треба приймати щодня. Тому СНІД, як такий, вже зникає. Це якщо людина не знає про свій ВІЛ-статус і вперто не звертається до лікарів, і її стан здоров'я погіршується на тлі ВІЛ-інфекції, в неї розвивається СНІД без лікування. Але більшість ВІЛ-позитивних, які в нас виявлені, переважна більшість, 95%, вони приймають антиретровірусну терапію. І зараз та хаотична ситуація, що трапилася з повномасштабним вторгненням, вона вже більш-менш відрегулювалася. А до речі, коли треба звернутися до лікаря, щоб протестуватися? Можливо, які симптоми є такими показовими? По-перше, це якби правило хорошого тону по відношенню до себе – проходити двічі на рік тест на ВІЛ. Був ризикований контакт, не було ризикованого контакту. Це обстеження, яке вже зараз входить в планове обстеження. Зрозуміло, що інфікування ВІЛ, воно не трапляється з повітря. Да, це певна поведінка, це або контакт з кров'ю. Причому контакт такий, що кров під тиском попадає в кровоток людини. Або це сексуальні контакти. Якщо людина живе статевим життям, і в неї траплялись випадки сексу без презервативу, незахищеного сексу, от уже треба тестуватись на ВІЛ, завести собі таку звичку тестуватись на ВІЛ. Якщо людина сексуально активна, репродуктивного віку, дбає про своє здоров'я, дбає про здоров'я партнера, то два рази на рік тестування. Ми зараз до цього мотивуємо, щоб взагалі будь-хто при зверненні до свого сімейного лікаря мав можливість протестуватись. А чому так важливо якомога раніше якби дізнатися про цей ВІЛ-позитивний статус? Тому що тоді антиретровірусна терапія буде ефективною. Чим раніше вона призначена, тим вона краще. Якщо ми виявили ВІЛ-інфекцію десь в третій стадії або вже на стадії четвертій, яку раніше називали СНІД,
там у людини теж є шанс стабілізувати свій стан, але вона не досягне рівня імунітету такого, якого б вона досягла, якби почала раніше. Тобто у нас є ж певні клітини, да, це CD4 лімфоцити, наші якби клітини імунітету, то якщо на перших стадіях, на початкових почати лікування, рівень імунітету лишається достатньо високий, як у здорової людини. Про соціалізацію ВІЛ-інфікованих. Скажіть, наскільки можуть повноцінним життям жити такі люди, народжувати здорових дітей, чи це можливо? Вони вже живуть абсолютно повноцінним життям, знову ж таки, за умов прийому антиретровірусної терапії. Єдине, що може їм перешкодити, це стигма і дискримінація з боку оточуючих, з боку суспільства. Інших перешкод немає. Вони мають абсолютно повний всеосяжний доступ до медичних послуг, до будь-яких соціальних, юридичних. Це звичайні люди, такі як ми з вами, тільки в них є статус. Як у людини з гіпертонічною хворобою, як у людини з цукровим діабетом. Ми привчаємо і сімейних лікарів, і студентів, що це звичайне захворювання, єдине, що воно інфекційне. І воно ж не передається в побуті, воно не передається в спілкуванні повітряно-крапельним шляхом. Тому ці люди абсолютно адаптовані. Єдине ж, я ж кажу, що це можуть стереотипи і міфи, які є в суспільстві, вплинути на цих людей, як стигма і дискримінація. Це не 90-ті роки, коли спід чума 20-го віка була така, якби, слоган, да? Це і не нульові роки, коли не було лікування, або воно було доступне там як дефіцитне, або по блату, там, чи через проводників потягів, там його замовляли за кордоном. От зараз, будь ласка, це безкоштовна терапія, єдине, що треба тестуватись, знати про свій ВІЛ-статус. До речі, молодь це розуміє, з молоддю взагалі нема проблем. Коли ми розгортаємо там свої палатки для безкоштовного тестування, наприклад, під час вуличних акцій, то молодь іде охоче, без всяких комплексів, без всякого страху. Проблема десь приблизно з поколінням, народженим в 70-х роках, 80-х, які встигли на вербальному рівні інфікуватись стигмою. Тобто в них от є забобонний стереотипний ставлення до ВІЛ-інфекції, от саме як до СНІДу, і вони цього бояться, і вони уникають цих людей. Знову-таки закріпилась стигма, що це хвороба наркоманів. Певний час це так і було, коли були розповсюджені ін'єкційні психоактивні речовини. Але проблема лишається, знову-таки, поширеність тих же самих солей, амфетаміну, метамфетаміну. Вони ж хоч і не ін'єкційні, але вони призводять до, скажімо так, стимулюють сексуальну сферу. У нас та молодь, яка до нас звертається, наприклад, споживачі солей, вони самі признаються, що це дуже речовина, сексотропна, і важко себе контролювати в плані там використання презервативу. Тому ризики є. І зараз у нас же основний шлях передачі ВІЛ-інфекції – це ж саме через статеві контакти. Через кров з кожним роком зменшується. До повномасштабного вторгнення у нас ВІЛ-інфіковані особи призивного віку вважалися непридатними до військової служби. Яка ситуація нині? Наскільки я знаю, якщо це безсимптомна ВІЛ-інфекція, то зараз вони умовно придатні, тобто, але після 24.02.22 певна кількість наших клієнтів, які приймали антиретровірусну терапію, пішли добровольцями. І зараз там. І Міністерство оборони на одному з брифінгів, здається, в березні 2023 року чи в квітні навело цифру, що, ну, скажімо так, точно не пам'ятаю, щось близько 2000 ВІЛ-позитивних у лавах Збройних сил України. Це безсимптомний ВІЛ, в них є доступ до терапії. В принципі, це люди в деяких випадках, які набагато себе краще почувають, чим ті, хто, ну, не мають ВІЛ, тому що в них є постійний препарат, який тримає імунітет на рівні. Тут саме головне не пропускати прийом ліків, це саме головне. Тобто, ну, я ж кажу, це звичайне хронічне захворювання. І головне – відсутність стигми. Головне, щоб цих людей сприймали, от там на рівні навіть ВЛК, там на рівні, та взагалі суспільства,
сприймали як людей із звичайним хронічним захворюванням. Можна зробити аналіз, щоб дізнатися про статус, а можна тести. Так. Ці тести, вони теж доступні? Так. Так, швидкі кровіні тести доступні на прийомі сімейного лікаря. Тобто, в кого підписана декларація з сімейним лікарем, він може там запитати, там, як мені пройти тест. Ми в проєкті HealthLink за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я» зараз робимо акцент на розповсюдженні оральних тестів для самотестування. Це дуже важливо, тому що у багатьох людей в них якби бар'єр. Навіть у мене бар'єр для здачі аналізу крові з пальця. У нас в організації, в фонді громадське здоров'я, кожен бажаючий може отримати сейфбокс. Давайте подивимось, що в нього входить. В сейфбокс у нас входить оральний тест на антитіла до ВІЛ для самотестування. Тобто кожна людина, яка отримала цей тест, користуючись вкладеною туди інструкцією, може сама себе перевірити на наявність антитіл до ВІЛ. Далі сюди входять лубриканти, які у нас використовуються для захищеного сексу, презервативи і інформація про захист від ВІЛ-інфекції, про те, що з ВІЛ-інфекцією можна жити повноцінним життям за умов прийому антиретровірусної терапії. Це у нас рідина буфер. Закріпляємо її на підставці. Як проводиться тест? Він називається оральний. Cavum oris – це порожнина рота. Його ще називають слинний. Але слину ми при цьому тесті не використовуємо. Використовується ясенева рідина. Тобто ми проводимо цією паличкою по яснам під верхньою губою цього, в принципі, достатньо, але можна ще під нижньою. За щоками – ні. І відкриваємо буфер. І на 20 хвилин занурюємо тест-систему і чекаємо результату. В чому користь цих тестів? Кожна людина, яка отримала цей тест, знову-таки його можна, наприклад, отримати в Полтаві у нас в фонді громадське здоров'я, вона може сама, без присутності лікаря, в домашніх умовах себе протестувати, взяти ще один сейфбокс для партнера і партнера протестувати. Тому вони доступні. Їх можна в інтернеті замовити і оплатити тільки доставку, тобто безкоштовно. Це один з таких проривів в діагностиці ВІЛ-інфекції, тому що раніше це було можливо тільки через звернення до лікаря. Зараз, будь ласка, кожна людина може себе протестувати і визначитись з своїм ВІЛ-статусом.